визнано, підтверджено антимонопольним комітетом, і на ці суб'єкти господарської діяльності накладені відповідні немалі штрафи, сумарно там 14-16 мільйонів гривень. Тобто монопольне становище цих суб'єктів офіційно підтверджено. І ця схема таким чином дала можливість встановлювати монопольно визначену ціну, яка зовсім жодним чином не обґрунтована. І таким чином щоденно з усіх громадян України, які є учасниками угод купівлі-продажу нерухомості, сумарно збирається до одного і більше мільйона гривень щоденно. Так? За нашими даними, на той час, коли ця схема працює, тобто рік з трохи більше року, майже півтора роки, так? Загальна сума надходжень вже перевищує там мільярд гривень. З приходом нової команди в Верховну Раду був запропонований законопроект 2047, який врегульовує частково цю ситуацію шляхом повної відміни штучно створених майданчиків, які виконують виключно функцію електронної пошти, передають інформацію від одного суб'єкта до бази даних, якою опікується Фонд державного майна. І це є позитивний плюс. Плюс ще додатково цей законопроект, він обмежує вартість такої реєстрації до цілком пристойної цифри 20 гривень. І крім того, ці кошти йдуть виключно до державного бюджету. Тобто ліквідовується штучно створений ринок і ліквідується монопольне становище суб'єктів на цьому ринку. На жаль, через досить короткий час в Верховній Раді з'являється альтернативний законопроект 2047-1, який фактично цементує попередньо створену схему. Тобто корупційні ризики не тільки зберігаються, а ще й суттєво підвищуються. Тобто воно не тільки зберігає монопольне становище приватних посередників, але ще й наділяє їх функцією і завданням визначати вартість. Причому, на жаль, цей законопроект жодного слова не каже про те, як визначається вартість, якими способами, якими методами. І ще зовсім цікавий момент – визначення вартості виводиться повністю з-під дії закону про оцінку майна і оціночну діяльність в Україні. Тобто фактично створюється ситуація подібна до космологічної сингулярності, тобто є щось з невизначеними параметрами, але ми повинні виходити з того, що з цього щось виходить і з'являється якась нова вартість, яку назвали податкову. Тому сьогодні ми запропонували обговорити цю ситуацію, запросили на сьогоднішній круглий стіл професійних оцінювачів, які працюють не тільки в Україні, а й на американському ринку, які можуть розповісти, як подібна система, як оподатковується нерухомість, як визначається база для оподаткування фактично в найбільш розвиненій ринковій країні світу. Далі я передаю слово пану Полу, який, да, я за Людмила Николаївна, представте, будь ласка, наступного учасника. Окей. До нас завітав американський професор. Я прошу пробачення, до нашого круглого столу приєднався депутат Верховної Ради Павло Фролов, який є одним з авторів і першим підписав законопроект 2047. Ви хочете щось сказати? Добрий день. Павло Фролов, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Дійсно, з липня 2018 року запроваджена і існує корупційна схема, коли будь-який громадянин, який продає нерухомість, він має заплатити, ну зараз це 1800 гривень, за те, що звіт про оцінку підготовлений, буде відправлений через модуль в базу Фонду держмайна, в базу даних про оцінку. Для того, щоб цю схему припинити, був зареєстрований законопроект номер 2047, там практично в співавторах цього законопроекту голова, заступники і більше членів антикорупційного комітету Верховної Ради.
Цим законопроектом передбачено, по суті, припинення діяльності таких майданчиків, які за функцією передачі функцію емейл, по суті, передачі електронного листа, вони брали і беруть по 1800 гривень. Передбачено перевірку, автоматичну перевірку модулем, перевірку цього оціночного звіту на предмет відповідності, на предмет відсутності явних занижень податкової бази. Ну і фактично фіксована плата за те, що ця інформація потрапила в державну базу про оцінку фонду держмайна, всього 20 гривень на користь бюджету. Є альтернативний законопроект, ну про нього краще запитати авторів цього законопроекту. Ці законопроекти, вони знаходяться в Комітеті Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. І от наступний понеділок, 7 жовтня, на 12 годину, планується на робочій групі розглянути ці законопроекти. Мені сказали, що можна взяти участь усім охочим, ну, пройти там відповідну акредитацію, можна бути, я запрошую, прийти і ну, послухати робочу групу з депутатів, яку очолює Олексій Ковальов, і, звичайно, висловитись від громадськості, від експертів, від фахівців галузі з приводу цих двох законопроєктів. Дякую за увагу. І я хочу сказати, що вся оціночна і антикорупційна спільнота дуже дякує групі депутатів, 31 особа, 28 осіб «Слуга народу» і 3 особи від партії «Голос», які запропонували законопроект, який скасовує корупційну схему. Дуже дякуємо вас. А тепер я хочу надати слово американському спеціалісту-економісту пану Полу Томасу, який близько 20 років працює в Україні, знає дуже добре економічні особливості в Україні і хоче нам сказати декілька слів. Я буду перекладати. I will translate. Sure. Hello. I want to make just one short but very important strategic point. Я хочу зауважити один дуже важливий стратегічний момент. In any normal country, it is the government and only the government that assumes the responsibility for determining and charging citizens taxes. Many different kinds of taxes, but it's exclusively the responsibility of government. В будь-якій нормальній країні це відповідальність тільки держави і тільки держави визначати базу оподаткування податками. The government must do this taxing power in a way that's transparent and in a way that's accountable, so citizens can protest taxes, have their grievance heard in a fair and efficient way. Уряд повинен робити це прозоро і таким чином, щоб громадяни могли оспорювати ту вартість і в результаті, щоб вартість була справедливою і чесною. The legislation we're discussing today violates every one of those principles. Законодавство, яке ми зараз обговорюємо, порушує багато в чому ці принципи. It seeks to put the taxation power of government into a private intermediary company. Особливо, коли передає права оцінки приватним посередникам. With no transparency, без жодної прозорості, no accountability, ніякого звітності, no possibility of a citizen protesting, і ніякої можливості для громадян протестувати ту оцінку, мається на увазі проект 2047. Right. Тире один. Right. Альтернативний. So, я вибачаюсь. Okay. So the question I would ask of our Verkhov Narada is, if we're going to give the power to assess
taxes on real estate sales to a private company, why don't we give them the power to determine income taxes? Why don't we give them the power to determine value-added taxes? Питання, яке я хочу задати. Якщо ми даємо владу приватним компаніям бути посередниками між громадянами і державою, чому ми таких самих посередників не запровадимо для податку на доходи? Чому ми не запровадимо для інших видів податків? Це, звичайно, що це риторичне питання. So that's the point. Taxes are taxes are taxes. Citizens will pay taxes voluntarily if they trust the system, and only the government can create a system that can be transparent, accountable, and respected. This is what our new RADA, I believe, wants to do, and to do that, we have to stop these intermediary schemes. Громадяни будуть платити податки, якщо вони довіряють державі, якщо податки нараховуються прозоро, і громадяни розуміють, як це відбувається, і можуть опротестувати, якщо вони тому довіряють. І тому новий уряд, який прийшов, його позитивні ініціативи скасувати непрозорість, посередництво повинні бути зрозумілими всім громадянам і прийнятними для громадян. Thank you. That's my only comment. Дякую. А я тепер я хочу передати слово Роману Червоногородському, який працює на державу у Х'юстоні, визначаючи вартість для оподаткування у Х'юстоні. Романа перекладати не треба, він розмовляє українською. Добре, добре. Так, перепрошую, що може мої мови не є так дуже складно, що граматика може не буде так, бо я родився в Канаді і тоді тепер жиє в США. Але так, що як я вірю, знаєте, все переміщені по-англійськи або що таке. Перепрошую, щоб терпіли, як я говорю по-українську мову. Буде пару слів, що я не буду знати, як перекладати, але тоді я буду спитати пані Людмила Миколаївець. Миколаївна. Добре, то я Роман Кирилович Червоногородський, тепер роблю за уряд, або для уряд у Х'юстон, Америка. Це місто є столиця нефтна чолі Америки і може світ. Так, що наше місто, ми маємо 5 район, центральний район є найбільше. Я там роблю. Цей район є третій, через скільки люди там живе, це є третій найбільший район на чолі Америки. Наш район має 4,5 мільйона людей. Наше чолі місто на тих 5 районів має 7 мільйон людей. Вже до мене сказали, післяв номери до мене звід столиці в Техас, мій штат, що вони вже знають, що кожен рік до нашого міста є більше 100 тисяч людей. Кожен рік. І так було на останні 15 років. Як я перший раз виїжджав до Х'юстон 99-й рік, то на той час було на чолі район 4,5 мільйона. А тепер 7. І сказали на 20 років, що ми вже знаємо, що наш район буде мати 9 до 10 мільйон людей. Але так є, що де податок, де вони будуть мати грошей, щоб мати школи, дороги, каналізації і що таке, щоб мати милиці, що таке. Ну так робить система, що податок вийшов від район. Так не дуже, що грошей все до народний уряд, тоді до штат, а тоді то, що лишається до район, може до міста. Ми такі відразу на другий бік так йде, що ми дістанемо грошей через податок в наше місто, тоді район, і тоді часом так через справа від штат, що грошей прийде, щоб ми мали школи все таке від штат або від народний. Ну так є, ми вже маємо, наш штат, Техас,
6% землі, 6% більше, як Україна. То так досить велике. В нашій штат жиє 28 мільйон. Сказали нам уряд, що вони так, вони знають, напевно, що буде на 24 роки в нашій штат буде 48 мільйон людей. Дуже росте нам. Але так є, що я працюю на цей центральний район у моєму місті. І так є, що треба, щоб давати, оцінювати вартість від кожного об'єкта. Кожен рік. І кожен рік. На 1 січень, який вартість кожного об'єкта. Об'єкт, right? Yeah, okay. Об'єкт. Чим ви не маєте? То ми маємо 1 мільйон 600 об'єкт в нашій регіоні. Okay? І так є, що треба, щоб ми давали, що уряд має у моє офіс, як буде офіс, добре? Моє офіс робить 650 людей. Я хотів показати тобі, що щоб уряд оцінювали нерухомість, ми то робимо. Ми вже складено в нашій системі, що ми так робимо. В нашій конституції на штат сказали, щоб ми податок взяли від кожного об'єкт через що? Через вартість. І треба бути рівно, як є 10 сам, що є, я не можу від цього більший податок вжати, як цього. Треба рівно бути. Це і найважне, бо наша Конституція так скаже. І також, щоб ми, все, що ми робимо, є відкриті. Так. Так, я, дивіться, як я роблю, я буду говорити з якийсь чоловік, що має, і він хоче говорити, який вартість є, апарат на мене є. Знаєте? І також, як я треба щось змінити, треба доказ якийсь. Я тільки не можу щось змінити, як а, він хоче трошки менше, а, викладає добре. Я так не можу робити. Якби то, я то робив, на другий день я там не буду робити. Буде вже то звідси. І так є, що на мою роботу ми маємо лісенс від штат, щоб ми тягнули, що ми знаємо, щоб ми завжди до школи підемо, і щоб ми чесні роботи будемо робити. І був пару їх, що робив колись в моїй офіс, що вони щось зле зробив, і не тільки схопили гроші, але вони пішли їм до тюрми. Питання. Так. Чи користуєтесь ви комп'ютерними якимось програмами? Натисну кнопочку, маєш результат. Тепер так роблю в нашій системі. Ми не оцінюємо, щоб я пішов там, подивився, і які то аналогії є. Ну, ми такі є, що ми все інформація достане від, що ми можемо. Ми міряємо нерухомість, знаєте, як будовані, коли будовані. І через того ми все інформація поставимо в комп'ютер. І тоді прийде назад, кілько нормально буде вартість на квадратний метр цього будинок, що так викладає, тих років, як будований, що вони там роблять, що таке. Через того тоді, як ми вже знаємо, кілько, скільки по квадратний метр, і то робить такі on mass system, масова система. Бо так, а бо, як ви знаєте, а тоді, квадратний метр? Ну, а так є, що well, ми робимо на square foot, але що я так говорю, що ми вже міряємо все. І таке справа є, то не є тільки, що це крила уряд, що вони тільки хоче вартість, щоб мати податок. Тепер є такий чесний центральний центр, що має все інформації на кожен будинок, щоб якби я купив, будинок, і я сказав, що от цей будинок є 1000 квадратний метр. Тоді він може піти до комп'ютер наш на інтернет, і там скаже, скільки правди там є. І це отримає ринок. Окей, добре. Добре. Податок на нерухомість. Так, і тоді податок на нерухомість. Тоді так є, що ми вартує цього, а тоді як ми вже на мас має менше більше, тоді на кожен об'єкт так прийде до мене, і тоді аналіст буде сідати, може комп'ютер щось не знає. Я вже бачу в моїй інформації, що були там проблеми з фундацією. То я можу тоді, як я маю доказ. І тоді такі три кроки. Так є, що перше, ми все інформацію даваємо,
тоді на en masse, то що є нормально за такий будинок, і тоді аналіст буде там іти, і тоді буде так трошки змінити, щоб було правда, щоб правда була на того. Тоді останній крок є тоді, ми пішлаємо вартість до кожного об'єкт, що належить. І тоді, як вони думають, або вони мають доказ, що це не є правда, треба дешевше давати оцінок, то вони можуть прийти і сварити з нами. Так? Я не знаю, як інакше. Протест. Так, вони можуть протест. Ми маємо мільйон 600 об'єктів, 600 тисяч об'єктів. Цей рік були протест, 400 тисяч протестували. І ми тоді від травень аж до березень, до моєї роботи, щоб люди прийшли, або якісь фірми прийшли і сказали, що це не добре. І, це... і як ми не сходимо, то ми маємо такий маленький суд, що ми можемо говорити на цього. А так, я хочу вам сказати, що є складено такий систем, що уряд так робив, і що є, це є відкритий. І також, що то не є тільки, що ми через вартість є грошей, податок від того, а тепер ми маємо такі центральні інформації відкриті, щоб це утримає, щоб краще був ринок на нерухомість. І так, я хочу сказати, що це є. Дякую, пане Романе. Тобто хочу уточнити, що замовником вашої роботи є уряд. Так, так є. Мій крила. Так, і ще один момент, що ви використовуєте інформацію реальних угод. Точно, що так, це є найважне, щоб ми маємо, я доглядаю житлові тих. Як... Тобто у вас є в Америці система, яка збирає реальні угоди, так. І вони є відкритими даними. Точно. Дякую. Точно. Дуже дякую, пане Роман. Я хочу тепер додати трішечки по цій ситуації. І вже багато чого було сказано, що вже більше року діє ця система, і на якій майданчики заробляють 1800 гривень за угоду, і вони назбирали за останній рік мільярди гривень. Мільярд гривень за функцію електронної пошти. А тепер, коли уряд запропонував скасувати ту систему проєктом 2047, прибігає проєкт 2047 рисочка 1, і хоче зберегти не тільки зберегти ту систему, а передати функцію оцінки майданчикам. І що запроваджує цей закон? Він запроваджує, по-перше, він відміняє повністю можливість апеляції, про яку говорив пан Роман. Ви про 2047-1. 2047-1. Я зараз кажу тільки про 2047-1. Я сказала, що ми в 2047 зберігає апеляцію, відміняє майданчики, зберігає нормальну оцінку в країні. 2047-1 каже, що оцінка буде виконуватись за правилами відповідно до статті Податкового кодексу. Ну, скажіть мені, будь ласка, з яких тепер Податковий кодекс визначає національні стандарти, правила оцінки, а там цього нічого нема. Це все відмінимо. То як воно буде визначатись? Хтось знає? Ні. Це залишається, так би мовити, за дужками. Ми кажемо, ми ще зараз беремо вартість. Питання, де ми її беремо, як ми її беремо, як вона визначається, того ніхто не знає. Ми розуміємо, чому 2047-1 з'явився на ринку. Бо майданчики хочуть вижити.
їх викидають з ринку. Вони не потрібні. Це зайва ланка. Вони сперечаються, вони сопротивляються, вони намагаються залишитись. І для цього вони хочуть перевернути з голови на голову, на ноги всю оцінку в Україні і всю систему оподаткування вартістю. Бо вони кажуть, оцінку буде робити майданчик. І я питаю, а чому майданчики не можуть робити оцінку зараз? Вони чудово її можуть робити, вони її роблять. Але все, що вони хочуть, відсторонити оцінювачі. Я би ще спитала у пана Романа, чи може якась автоматизована система оцінити унікальні будівлі, якісь комерційну нерухомість. І те, що взагалі не є масовим, це можуть робити тільки оцінювачі. Тому треба розуміти, що майданчик, який оцінить і передасть в систему, а якщо система йому відмовить, а у нього та сама програма, що він буде робити? Іншу програму? Чи буде з кимось домовлятись? Яким чином це буде відбуватись? Вони хочуть переконати суспільство, що позбавлення оцінювачів не буде проблем. Пан Качура, який фронтмен проєкту 2047-1, стверджує, нема людини, нема проблеми. Вибачте, але в Америці, яка є лідером і в оцінці, і в оподаткуванні у всьому світі, всі системи переписують з мерки. 600 оцінювачів в офісі, центральному офісі Х'юстона. То про що ми тут говоримо? Які майданчики? Які майданчики можуть це зробити? Пан Роман зауважив, що для того, щоб робити комп'ютерну оцінку, потрібні шалені бази даних. Вони переоцінюють всю нерухомість кожен рік. В Україні десь 300-400 тисяч угод за рік. Це дуже маленький відсоток. На базі цього створити ніяку систему неможливо. Ну, і також серед нас є пан Олексій Амфітеатров, голова Українського товариства оцінювачів, який також хоче пару слів нам сказати. Доброго дня. Пані Людмила, дуже складно її розмовляти, тому що вона дуже боліє за наше діло. Вы видите, да, насколько человек болеет нашим вопросом. А смотрите, уважаемые коллеги, что я хотел бы сказать. То есть это не первая пресс-конференция оценщиков, начиная с 2010 года. Начиная с 2010 года в Украине налоговым кодексом была введена статья 172 и налогообложение по статье 167, где налогооблагается налогом доход граждан с, назовем так, валового дохода от продажи квартиры. Это и послужило проблемой для вообще рынка оценки. Почему? В Украине существует сейчас система двойного налогообложения, потому что наши граждане, покупая квартиры, например, за 100 тысяч, продавая за 120, сейчас платят налоги со 120 тысяч. В той же Америке, чтобы вы понимали, берется от продажи 0,1% от разницы стоимости, потому что всегда существует презумпция невиновности, когда человек, покупая какой-то актив, уже заплатил налоги. Мы прекрасно знаем с вами, что когда мы берем кредит в банке на покупку жилья, мы делаем лист, условно говоря, получения доходов, зарплаты, там, аренды и все остальное, и уплачиваем налоги. То есть фактически в Украине в 2010 году кодексом было введено двойное налогообложение доходов. Далее.
По поводу непосредственно самой оценки сейчас закона 2047. Украинская общество оценщиков написала сейчас 48 писем. Написала на всех руководителей комитетов и фракций, на голову Верховного Совета, на президента и на всех депутатов, те, кто подписали закон 2047 и 2047.1, со своей непосредственно позицией по данной ситуации. Если коротко, тезисно, я не буду все письмо, безусловно, читать, оно большое. Тезисно следующее. Украинское общество оценщиков поддерживает 2047. Украинское общество оценщиков категорически не поддерживает 2047.1, который в себе несет совершенно видные коррупционные ознаки. Украинское общество оценщиков поддерживает цивилизованный путь развития оценки в Украине, когда каждый гражданин, совершая какую-либо транзакцию, должен заплатить налог с этой транзакции, но с чистой, назовем так, прибыли, или с чистого дохода, как у нас, а не с валового дохода. Это раз. Второе. В США я не сказал, почему такой маленький налог? Потому что последняя сделка налогообложения, она подвергается налогообложению как общий подоходный налог. Однако, если я реинвестирую средства, которые я получил в результате продажи, в течение 3 лет, насколько я помню, кажется, то тогда у меня 0,1%. Это развивает и стимулирует развитие в стране строительства. Когда я продаю свой актив, и если я реинвестирую, то я покупаю новое строю. Если нет, да, получается полная ставка налогообложения как подоходный налог. По поводу непосредственно 2047.1. Уважаемые коллеги, идет подмена понятий. Понятие «податкова вартість» не существует нигде в мире. Это вартість, назовем так, подпевны дії или мысли. Понимаете, в чем дело? То есть я могу немножко спошлить или рассказать там, а это если будем говорить у нас вартість, например, на услуги женщин легкого поведения, да, то есть будет сексуальная вартість. Вот. И если на продажу зерна, то будет зерновая вартість. То же самое здесь. Это придуманный термин, которого в мире нету. В мире у нас существует всего лишь 5 видов стоимости. Они меняются, безусловно, но самые основные. Рынковая вартість, справедливая вартість, рынковая арендная плата, синергетивная вартість, ликвидативная вартість. Инвестиционная, 6, выпечаюсь. 6 видов вартісті. Все, больше видов вартісті нету. Во всем мире при определении стоимости имущества для индивидуальных сделок купли-продажи определяется рыночная стоимость. Какими моделями и механизмами, это уже вопрос, автоматизирован или нет. Во всем мире существует налог на имущество, который является одним из принципов в Украине, его надо перерабатывать. Вы знаете, у нас он идет от метра квадратного, устанавливается там ставка 11 с чем-то гривен и тому подобное. Во всем мире идет от рыночной стоимости, берется вид соток. И вот Роман об этом говорит, о том, что люди оскаржуют. Однако налог этот является налогом развития региона, потому что он поступает в регион. Потому что заводы и фабрики, которые стоят в центре города, где идет инвестиционная активность, уходят в регионы, где дешевле рабочая сила и развиваются депрессионные регионы. А у нас же все наоборот. У нас выстраивается модель, на которой зарабатывают приватные майданчики в данном случае за передачу информации. Тем более все прекрасно знают, что до 2018 года этих майданчиков не было. Совершенно нормально единая база фонда принимала отчеты. Плохо работал модуль. И опять же, это та же группа депутатов, которая сейчас протолкнула майданчики. До этого протолкнули ряд постановлений, по которым нельзя было проверить отчеты об оценке. И отчеты об оценке шли массово. По 15-20 тысяч делал один оценщик в год, что невозможно. Просто физически нормально невозможно. Вы прекрасно понимаете. И поэтому депутаты сейчас, те, кто подали альтернативный закон, коррупционный, я его называю, говорят о том, что оценщики занижают. Да нет. Оценщики именно и выступали за введение модуля, цивилизованно написанного, совместно непосредственно по данным рынка. У нас большое количество статистических компаний, то есть те, которые ведут статистику и аналитику по непосредственно стоимости имущества по регионам. Это большая сложная работа. Модуль нужен на цивилизованных засадах, который должен строиться с помощью рынка как таковой и непосредственно уже быть, ну, так называемым индикатором налогообложения доходов громадян.
Мы именно за это, за то, чтобы был контроль за стоимостью и за оценочкой. Ну и второе, безусловно, двойное налогообложение, которое просто убивает все. То есть не будут громадяны платить, ну давайте еще раз, 100 купил, 120 продаешь. Продают через 2 года, решил так продать. 8,5% от 120 тысяч, коллеги. А если 150? А я что же со 100 заплатил налоги? Безусловно, граждане не захотят платить такие налоги и не хотят платить такие налоги. И оценщиков называют, что они занижают, но это же вы прекрасно понимаете, так субъективно. А поэтому, уважаемые коллеги, я еще раз хочу повторить, что Украинское общество оценщиков всегда стояло там на страже защиты интересов самих оценщиков и громадян. Самая обидная последняя фраза, что данные коррупционные схемы проходят от лица государства. И люди думают, наши громадяне, что это навязывает держава. Ругаются, плюются, но говорят, что это держава. На самом деле, это так называемый правовой нигилизм, когда в результате непосредственно возможности политического влияния или законодательного влияния люди проталкивают схемы от лица государства. Спасибо большое. Дякую. Спасибо, Алексей. Хотелось бы услышать, может быть, кого-то выступление или вопросы. Пожалуйста. Шановні гості, прохання піднімати руки та представлятися, якщо у вас є запитання. А можна низку питань? Да, несколько. Качур Дмитро, інформаційне агентство «Активні громадяни». Ну, перше, якщо поглянемо назад, як формувалася корупційна схема за допомогою кого, це понятно, в фонді був Трубаров Осташов, одного вже нема, другий якийсь чином остався. Це якраз буде перше питання. От, і враховуючи те, що вже президент вже більше 130 діб при владі, Верховна Рада більше місяця, новий Кабмін більше місяця. А схема існує. Не здається ли вам, що під виглядом нових старих облич прийшли нові бенефіціари цієї схеми? Хто-небудь? Ну, якщо щось може здаватися, то саме вам. Да, так я от запитаю. Вам. Мені здається. Ми обговорюємо виключно професійну сторону законопроекту. Ми його оцінюємо з точки зору відповідності принципам оцінки і міжнародній практиці. Що стоїть за авторами і мотиви авторів, ми не обговорюємо. Добре. Друге питання. Я не є фахівцем з оцінки, але дуже таке питання. Скільки факторів впливає на оцінку нерухомого майна? Ну, як сказати, там пол, стеля, стіль. Головний критерій – це місце розташування. Тобто, де знаходиться об'єкт нерухомості. Це головний. Але є ще безліч інших факторів. Зокрема, наприклад, в Києві є центральні райони і є окраїни. Так от є деякі окраїни, на яких вартість нерухомості може бути порівняна з центральним. Якщо це якісна, нещодавно побудована нерухомість з дуже гарно розвиненою інфраструктурою. Тобто таких показників може бути від декількох до декількох десятків, а навіть сотень. І сучасні, скажімо, системи, які от відслідковують такі об'єкти і створюють масив даних, вони якраз і відслідковують декілька десятків таких показників. Але головним показником все рівно є місце розташування об'єкта. Чому запитання? Тому, як ці депутати, які слуги народу, я так розумію, Качура, всі, теж, які видвинули законопроект, вони в пояснювальній записці пишуть, що треба убрати людський фактор. Тобто це є істочник корупції. А в мене питання, як ви вважаєте, от авторизований майданчик, він як буде вводити дані по нерухомості? Телепатично або людина буде вводити ці дані? І можливо ли при вводі цих даних який-то фактор взяти і занизить? Дійсно, така проблема є, що в тому і полягає маніпулятивність цього альтернативного законопроекту, бо він під модним словом «діджиталізація» насправді ховає можливість вносити дані в ручному режимі. Тобто верифікації цих даних, підтвердження їх достовірності не існує, немає.
Тобто дійсно є можливість вручну вводити, можна, скажімо, змінити як категорію будинку, так і можна змінити якість цього будинку для того, щоб на виході була бажана або більш висока, або більш низька ціна. Я все-таки прочитаю з письма. Вот, там еще все, на ваш ответ, он есть, понимаете? Вот чего нету в законопроекте и почему вы там спрашиваете, что майданчики убирают людей? А, я вам поясню, чего там не будет и что не предбачается. Я зачитываю вам. А, для запроваджения информационного продукта на рівні усієї країни щодо всіх без винятку видів нерухомого майна потрібна відповідна підготовка. А саме, розробка методичного та математичного алгоритму розрахунку та його фахова повноцінна незалежна експертиза, це обов'язково з привлеченням експертів, налагодження системи збору достовірної ринкової інформації, створення потужної та достовірної єдиної геоінформаційної системи для усіх без виключення населених пунктів України, що дозволить зробити регіональну та локальну прив'язку кожного об'єкта нерухомості, як об'єкта угоди та локального місця розташування до аналогів продажу. Це вам відповідь, в частності, по часті. А також зведена на ній відповідно повна технічна характеристика кожного будинку, споруди тощо. Багато розвинених країн світу працюють над розвитком таких інформаційних систем, але вони не поширюються на себе з виключення об'єкти нерухомого майна. Наприклад, поширюються тільки на стандарти, типові об'єкти, на гостиниці і тому подобне. Ні, ви прекрасно розумієте. Застосовуються такі системи переважно для податкування нерухомості, податок на нерухомість, про що Роман говорив, а не для податкування угод з нерухомості, податок на дохід від продажу. У нас ще це путають. Понимаете, податкова вартість спутала всіх. Найбільш ефективно працюють в країнах досить безпечних і тому подобне. Жодних з вищезазначених умов, процедура оскарження, все остальное, жодних з вищезазначених умов та передумов в законопроекті 2047-1 не забезпечення. Тобто, бачите, да? То есть, в даному випадку, фактично, в принципі, якщо читати закон 2047-1, він виводить із-під дія закону об оцінці взагалі в отдельну податкову вартість під певні дії і викладає площадку для заробітних грошей. І второе, один із аспектів основних. Зачем ці майданчики будуть читати стоїмость? По яким алгоритмам? Этого взагалі нету нигде в законопроекті. Зачем кожному майданчику отдельний алгоритм? Если принципиально эта система должна быть едина, так как она выступает от лица державы по налогообложению, то о чем мы говорим. А если она едина, то должна быть только государственная. А кто же будет контролировать этих товарищей, условно говоря, если будут разрабатывать сами свою систему, и сами их проверять нельзя. Вы представляете, что там будет? То есть чисто коррупционная составляющая под видом, а что оценщики, занижальщики. Мы с вами знаем, почему это так. Это товарищи те же схему строили, когда нельзя было вытребовать из вид зоцінки, перевыриты, та лишить оценивающего сертификата. Вот в чем проблема. Эта дырка была, она была сначала в 2014 году, мы ее прекратили, но протащили в постанове. Поэтому были цены по 149 тысяч гривен за объект. Мы всегда выступали против этого. Ну и второе, неправильная система налогообложения. И поэтому прилипало и образуется. Дякую. По этому вопрос. То есть, по вашему мнению, чтобы работал авторизованный майданчик, все равно будет людина, яка буде вводить какие-то данные, правильно, для оцінки? Введення даних дійсно, але можна побудувати, є можливість побудувати систему, яка буде верифіковувати дані. Тобто, якщо є геолокаційна прив'язка, то і ця будівля існує в цій системі, то вже її змінити вручну неможливо. Вона така, яка є. Тобто людський фактор або особистий фактор, суб'єктивний, він мінімізується, але все рівно він залишається. Ні, а можна ли при використанні по цьому альтернативному законопроекту, я можу ввести якийсь один фактор, який суттєво занижує? Така можливість залишається. Я чому спрашиваю, то есть корупційна складова, вона остається, тільки вона чуть переноситься? Ні, замовний характер можливий. Зрозуміло. Тепер у оцінщика яка відповідальність за заниження, яка існує відповідальність? На даний момент тільки позбавлення сертифікату, тобто на певний період він позбавляється права професійної діяльності. У авторизованого, тобто ніякої відповідальності, людина, яка буде вводити, теж ніякої відповідальності. Вони не підпадають під дію закону про оцінку, взагалі ніякої відповідальності. Все зрозуміло. Дякую. То які ще запитання?
Ляшок Максим, Украинское общество оценщиков. Я хотел бы обратить внимание, что мы сейчас вот обсуждаем два законопроекта, 2047, который поддерживает Украинское общество оценщиков, и 2047.1, который мы считаем опасным и потенциально коррупционным законом. Однако хочу напомнить, что получается вот эта вся система так называемой налогооценки, она уже имеет определенную историю. То есть Украинское общество оценщиков боролось довольно долго, много лет с этой системой. Она преобразовывалась, напомню, существовал период, когда всего 12 субъектов оценочной деятельности было в Украине, которые определяли стоимость объектов недвижимости для налогообложения. Это было вопиюще еще в более ранний период. После этого были в том числе и с учетом той работы, которую Украинское общество оценщиков проделало, эта схема была нивелирована, была отменена. Однако потом появились эти майданчики. На сегодняшний день я бы выделил даже в той схеме, которая сейчас существует, которая еще не изменена ни этим законом, который мы поддержим, и тем, который мы не поддержим. Два таких, вот, на мой взгляд, наиболее важных моментов, которые, на мой взгляд, иногда теряются и на которых мы должны сфокусироваться. Что и сейчас, получается, та схема, которая существует, не может остаться в этом виде. Ее однозначно надо менять. Мы предлагаем ее изменить вот этим законом 2047. Два момента. То есть, во-первых, те средства, которые собираются на сегодня при регистрации этих отчетов, они аккумулируются не в государстве, не в государственной структуре, что было бы логичным, я думаю, а в частных структурах. То есть вот те суммы космические, о которых говорила Людмила Николаевна, они аккумулируются в частных структурах. На каком основании? Понятно, что это сейчас предусмотрено действующим законодательством, которое без сомнения надо менять, но это возмутительно просто. Это не может иметь места. Понятно, что любые действия должны покрывать какие-то расходы тех регистраторов, которые это делают. Есть же службы сейчас и регистраторов, и нотариусов, и так далее. Но и второе, эти средства, они просто огромные. То есть 1800 гривен за просто минимальную операцию по получению номера, который ты присваиваешь, и подтверждение твоего отчета, это просто огромные деньги. То есть в новом законе, как я понимаю, там минимальная ставка что-то около 20 гривен, да, вот вначале упоминали. То есть, вполне разумно. И в бюджет. Да, и в бюджет. То есть должны быть какие-то оплаты, без всякого сомнения. Это не должна быть бесплатная операция, потому что все требует обслуживания, техника, программное обеспечение. Не такие деньги. То есть это очень дорого. И а в чем питание? Я просто хотел это зафиксировать. Да. А вопрос в следующем. То есть вот в этом проекте 2047.1, против которого мы выступаем, где функцию оценки хотят передать этим майданчикам, предусматривается, что их может быть некоторое количество. То есть, если будет существовать единая база, которая будет определять стоимость, не так, как сейчас оценщики определяют, а какие-то майданчики автоматизированно, то почему их должно быть несколько, много, какое-то количество? Чем они будут друг от друга отличаться? Почему это должна бути не одна база? Якраз пан Олексій це і зазначив, що якщо є єдиний алгоритм, то навіщо потрібно декілька майданчиків, якщо алгоритм один. Якщо майданчиків різні алгоритми, то тоді це абсурдна система. Да, так? Тобто, і ще є один аспект, що сама база формується за рахунок розрахованої за алгоритмом інформації, і тоді вона не може не співпадати. Якщо вона не співпадає, то неможливо цю проблему теж вирішити. Да, я просто хотів звернути увагу на цей вопрос. Ні. Окей. Які ще питання? Тобто диджиталізація, вона має все ж таки якусь межу з точки зору здорового глузду. І я хочу запитати питання у нашого гостя депутата. Які ви вбачаєте перспективи прийняття кожного з цих законопроєктів? І що нам ще треба зробити? Щоб чим допомогти? Депутат? Чим допомогти, щоб прийняли 2047? Я казав вже, що в понеділок, 7 жовтня, відбудеться засідання в головному комітеті, в комітеті фінансів, податкової і митної політики. О 12 годині відбудеться робоча група по цим законопроектам. Я думаю, що ви вже звернулись до всіх, до кого можна звернутися з приводу підтримки 2047. Побачимо. Я сподіваюся, що буде підтримка 2047, тому що він дійсно
для того, щоб зробити нормальну, правильну схему, прибрати оцю корупцію і зробити так, щоб і державі, і громадянам, які от користуються, стикаються з оцінкою, було легше і нормально працювати. А питання до Павла. Скажіть, будь ласка, а депутатський корпус заинтересован в цивилизованном развитии? Мы, как общественная организация, видите, представители из Соединенных Штатов Америки и украинское сообщество, мы готовы цивилизованно выстраивать систему оподаткования у нас, как налога на имущество выстраивания, так и доходов громадян, как это принято в мире. Это действительно длинная работа, это не на один год, но ее необходимо сделать. Мы выглядим не то, что с пещеры вылезли. То есть коллеги из Америки, из других стран, когда мы рассказываем о нашей ситуации, они просто удивляются. Такое не может быть. Ну, во-первых, земля разведена, вы знаете, у нас с полипшинами. Это ж вообще нонсенс. То есть облагается, условно говоря, там, по разным законам. Нормативная оценка по земле, которая не имеет к рыночной никакого отношения. Отдельное улучшение. Два договора купли-продажи. То есть маразм, ну это раз. Ну и второе, то, о чем мы сейчас говорили. То есть оценочное сообщество готово помогать не только там украинское общество оценщиков, а вообще выстроить цивилизованную систему у нас. Главное, чтобы был помощь депутатского корпуса. Мы готовы садиться, работать и с депутатским корпусом, и с международными организациями. И, безусловно, международные организации помогут нам это сделать. Но даже если 2047, я надеюсь, что он пройдет, будет, но все равно надо перестраивать внутри страны полностью систему. Полностью. Дякую. Звичайно, є зацікавленість побудувати цивілізовану справедливу систему, використовуючи досвід європейський, взагалі цивілізованих країн. Ну, ви знаєте, що місяць, як працює Верховна Рада, турборежим, він продовжується, і дуже багато просто всього, тому що за 28 років практично було створено стільки схем і стільки корупції, що я просто думаю, що на даний момент ми розглядаємо пріоритетно законопроекти, які були визначені президентом як невідкладні, тобто це перезавантаження правоохоронних, антикорупційних органів, судової системи, ну це просто найголовніше. І те, що в економічній сфері вже багато розглянуто, там детінізація, поліпшення умов ведення бізнесу, звичайно, що дійдуть руки в нас і до вибудовування цивілізованої системи оцінки, тому давайте пропозиції, давайте будемо разом працювати. Звичайно, це потрібно нашій країні. Ну, у мене ще велика просьба, ну, коли ви там готуєте документи, особливо оціночні, да, документи, радитись з фахівцями. От ми, ну, я не касаємо цієї проблеми, у нас є закон зараз, да, об оренді державного та комунального майна. І, в частності, одна з дефініцій, яка там пройшла, ринкова, в скобочках, оціночна вартість. Це нонсенс. Тобто, такого не було взагалі. Тобто, оціночна вартість для оренди – ні. Ринкова, тому що там забивається, що продається по балансовій стоїмості, але підприємства повинні переоцінювати. Окей, майно за ринкова, в скобочках, оціночна. Справедливе. Это для финансовой отчетности. А тут у нас вводятся в законодательство новые дефиниции, вообще, которые не присутствуют в мире, непонятно. Очень проблемы, такие вот маленькие нюансы, но они есть. И мы всегда готовы и открыты. Дякую. Про цей законопроект про оренду, да, вы кажете, він пройшов яке читання? Ну так давайте поправки, пропозиції. Добре, ми Гетьманцеву цього направили, ну я понял. Ну, вот, он сказал, что у нас депутат, который основной, свяжется. Ну вот ждем уже две недели, не связались. Поэтому здесь вот коннект с тем, кто работает, необходим. И действительно большая просьба, если это возможно. Окей, я хочу, якщо більше нема питань, я хочу подякувати всім учасникам сьогоднішнього круглого столу, особливо нашим американським гостям, які завітали до нас, які виклали те, як це відбувається в цивілізованому світі. Бо я впевнена, що рано чи пізно Україна прийде до цивілізованого шляху у цьому питанні. Дуже всіх дякую. Дякую. Ну, ще